Неповнолітнього закарпатця засуджено до 10 років ув'язнення за зґвалтування. Хлопець минулого року вчинив дії сексуального характеру стосовно дівчини, яка не досягла 14-річного віку. Трапилося це на території пасовища між населеними пунктами села Осій і села Білки. За доводами ювенального прокурора Іршавського відділу Хустської окружної прокуратури, Іршавським районним судом було постановлено вирок стосовно неповнолітнього закарпатця за фактом зґвалтування малолітньої дитини. У судовому засіданні прокурор довів, що обвинувачений у вересні минулого року вчинив дії сексуального характеру стосовно потерпілої. Наразі його засуджено до 10 років позбавлення волі. Вступ вироку в законну силу очікується і триває час на апеляційне оскарження.